Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини і у цьому випуску про таке. Сьогодні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Тернопільські абітурієнти розповіли кореспондентам новин про особливості онлайн-реєстрації. Вирішили подати заявку сьогодні. Сайт цілий день не працював, отже мені не вдалося. Рекордна кількість осіб з іменами Петро, Павло, Павлина і Петронеля зібрались на одній локації у Чорткові. Рекорд України встановлено! У Міжнародний день фотографа у Тернополі організували фотоквест. Виставку картин родини Ткачиків «45 років разом» репрезентували у Тернополі. Сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Триватиме вона до 20 липня. Якщо треба складати іспити чи проходити співбесіду, прийом заяв триватиме до 26 липня. Про особливості цьогорічної вступної кампанії дізнавався наш кореспондент Тарас Бурак. Це Діана Галіяш. Цьогоріч хоче вступити до медичного університету. Вирішила скористатися особистим електронним кабінетом, щоб подати документи до вишу онлайн сьогодні. Вирішили подати заявку сьогодні, але, на жаль, сьогодні перший день подачі заявок і сайт цілий день не працював. Отже, мені не вдалося війти в власний кабінет. Буду пробувати в подальшому і надіюсь вже через 3 дні, що зможу подати заявку. Вікторія Калита та Назар Савчук вирішили занести документи до вишу. Я закінчила в Черкаську медичну академію і я на 2-й курс поступаю на лікаря, то мені тільки в паперовій формі треба подавати заявку. Я, звісно, зночі вже тут сиділа, щоб бути першою, все вийшло швиденько, все хорошо. Я не проходив ЗНО, оскільки я закінчив коледж, я можу поступати як молодший спеціаліст на 2-й курс зразу. І документи подаються тільки в паперовій формі. Під час вступної кампанії 2018 абітурієнти зможуть подати до 7 заяв, не більше, ніж на 4 спеціальності. Цього року виші прийматимуть сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років зі всіх предметів, крім іноземної мови, результати якої тільки за 2018. Також начальник обласного управління освіти Ольги Хома каже, попри електронну реєстрацію, вступники повинні подати документи у паперовому вигляді до навчального закладу, у якому будуть навчатися. Хто впевнений у тому, що він хоче навчатися у цьому навчальному закладі, він може і ті документи, які він подав в електронному варіанті, може приносити у вищий навчальний заклад у паперовому вигляді. Адже зрозуміло, що ці документи обов'язково потрібно буде подати по завершенні власне вступної кампанії. Буде визначений час, термін, як діти мають вступники подати свої паперові документи. Разом з тим, хто планує, навіть якщо він на державну форму не проходить і буде навчатися на платній формі навчання, він може вже сьогодні подавати паперові документи. Разом з тим хочу зазначити, якщо вступник приніс паперові документи, вищий навчальний заклад впевнений 100%, що цей абітурієнт таки буде навчатися у їхньому навчальному закладі. Адже ми бачимо випадки, коли діти не вступають, проходячи в той чи інший вищий навчальний заклад, на державну форму навчання не йдуть туди вчитися, а вибирають інший вищий навчальний заклад. Станом на 12-ту годину дня електронні заявки до вишів в Україні подали 12 500 абітурієнтів, повідомила директор державного підприємства «Інфоресурс» Оксана Беліч. Інформацію про кількість поданих заявок онлайн на Тернопільщині нам пообіцяли надати начальник обласного управління освіти Ольга Хома завтра у 1-й половині дня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Михайла Фрейськіва, якого поліціянти підозрюють у потрійному вбивстві, досі не знайшли. Про ймовірне місце знаходження 41-річного жителя села Яблунів Гусятинського району на лінію 102 щодня надходить близько 40 повідомлень. За словами заступника начальника Нацполіції Тернопільщини Степана Яцуха, працівники правоохоронних органів області працюють у посиленому режимі і виїжджають на пошуки підозрюваного. Зазначу, Михайла Фрейськіва підозрюють у 3 вбивствах, вчинених в обласному центрі впродовж червня цього року. 2 вбивства було 7-го числа, інше вбивство 3-го, 24-го.
встановили інших осіб, очевидців, які бачили і знають, і дають покази, що вчинив іменно громадянин Фесків. І на сьогоднішній день він знаходиться в активному розшуку, як в нас, так і по всій території України. Він не маніяк. Він безпричинно, щоб десь на когось напасти і вчинити ще наступний злочин, ну, думаю, не буде робити цього. По деякій інформації на сьогоднішній день нам відомо, що він вже покинув межі Тернопільської області, тому, але повернутися може, і оці, які будуть повідомлення, і ці, які будуть десь в когось якась інформація, що він перебуває десь на якійсь території, прохання в подальшому також повідомляти нам, і щоб ми могли зреагувати і зловити цього небезпечного злочинця. Як повідомив заступник начальника Нацполіції Тернопільщини Степан Яцух, два трупи знайшли у закинутому приміщенні в Тернопільському парку Національного відродження. Третій – поблизу села Біла. Ним виявився спільник підозрюваного, раніше судимий житель Тернопільщини. Зазначу, Михайло Фреськів, якого підозрюють у вбивствах, у листопаді 2017 року вийшов із місця позбавлення волі, де він відбував 15-річний термін за вбивство чоловіка на Гусятинщині. Сьогодні у Чорткові встановили національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський зафіксував 237 осіб на подвір'ї Катедрального собору з іменами Петро, Павло, Павлина, Павліна і Петрунеля. Найменшому учаснику – один місяць, найстаршому – 84 роки. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На подвір'ї Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла в Чорткові для встановлення рекорду збираються учасники. Вони мають пройти реєстрацію, показати документ, що підтверджує ім'я. Дякуємо, вітаємо, здаємо пам'ятку, не розходьтеся, зараз співати молитву, Боже, великий людей. Дякую. Звати Петро. Думаю, що якраз це популярне ім'я тепер, і чим раз, тим більше буде. Ми хочемо прославити наше місто і встановивши цей рекорд. Сьогодні день міста, річниця в нас 496 років. Брати Петро і Павло сьогодні на свої дні народження завітали на рекорд разом з мамою. Їм 10 років. Мене звати Петро, я вирішив долучитися до рекорду. По Божій волі Бог нам дав, що іменно в цей день, на день міста на Петра і Павла, родились наші синочки. І ми вдячні Богу, що дав нам такий подарунок, два хлопчики. І просто іншого імені ми вже не могли придумати. Біля собору святих апостолів Петра і Павла підраховують учасників для рекорду з іменами Петро, Павло, Павліна, Петрунеля, Павлина. Ми через декілька хвилин будемо знати, що дійсно встановлений цей рекорд. Найстаршому учаснику встановлення рекорду Павлу Цапику – 84 роки. Моє ім'я означає, що я, кажуть, по імені, то я відношу до тих апостолів Павла і Петра. І все життя молився, молюся і буду молитися за себе, за своїх дітей, за внуків. На цій локації було зареєстровано 142 Петра, було зареєстровано 90 Павлів. Також дві Петрунелі і одна Павліна. Також було зареєстровано дві Петрунелі і одна Павліна. Тобто загальна кількість учасників по реєстрації – 237. Результат живого перерахунку, який здійснено, практично підтвердив цю цифру. У мене на лічильнику 228 осіб. Для того, щоб встановити перший в Україні рекорд з іменами Петро і Павло на одній локації, потрібна була цифра 100. Отож, рекорд України встановлено!
Усі учасники після встановлення рекорду виконали пісню «Боже, великий єдиний». Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. У Тернопільській арт-галереї «Бункер Мус» відкрили виставку світлин учасників фотоквесту, який організували до Міжнародного дня фотографів. Перемогла у конкурсі Ольга Биндас. Історія фото така дуже прикольна. Я вчора чисто випадково дізналася про цей такий конкурс флешмоб від Віталіка Яніге. І типу сьогодні їду в маршрутці з Великих Гаїв, і їде ця дівчинка переді мною. І я така дивлюся вона на мене, дивиться. І потім ми розбіглися по своїх дорогах, і коли почався квас, почався шалений дощ, в мене досі волосся ще вогке. От і я така, типу, куди, кого сфоткати, що сфоткати, яку ідею треба було передати подих. От, і я собі подумала, треба або щоб, типу, хтось там, я не знаю, дуже так дихав, типу, або якісь бульки. От, і заходимо ми в кузу з Віталіком Янігою, він також був поруч, і, типу, дівчинка сидить. Я до неї підходжу, кажу, типу, що, типу, чи можеш, типу, дути, ну, в цей мілкшейк там якийсь в неї був, і, типу, зобразити, якби, подих. І вона так зробила, і фактично, ну, типу, я її випадково зустріла, і завдяки цій фотографії сьогодні я перемогла, за що я дуже рада і вдячна. Зазначу, сьогодні 12 тернополян брали участь у фотоквесті, який організували до Міжнародного дня фотографів арт-галереї «Бункер Музу» у Тернополі. Згідно з його умовами, фотографам-учасникам дали 2,5 години, щоб зробити по одній світлині на 3 теми. На початку квесту учасникам пояснюють правила. Фотографи вибирають 3 папірці з темами, на які мають зробити по одній світлині. Ідея снапшоту не нова. Це в світі такий практикується вид фотокросу. Це змагання, в якому фотографи мають зняти за певний обмежений час знімки на конкретну тему чи в конкретному місці. Тобто поєднати швидкість і креативність. І, звісно, свою майстерність. В Тернополі така річ проводилась дуже давно. Я пам'ятаю, брала цю участь. То тут були багато абстрактних тем. Можна навіть подивитися, які там ще залишились. Варіанти. Ніжність. Потойбіччя, різні теми. Ви бачили, що витягнули їх випадковим чином, те, що попалось, те попалось. Так, подих, секрет і бункер Мус. Обравши теми, учасники йдуть фотографувати. Перший раз беру участь у такому фотоконкурсі, і насправді я початківець, але я хочу розвинути свій навик, тому я вирішила, що це для мене буде викликом. Чому ми тут бігаємо з фотоапаратами, як на нормальні в дощі? Перше беру в таких подіях участь. Дуже класно, дуже цікаво. Є декілька ідей щодо кадрів. Тому мені потрібно, я не закликаю нікого курити, не думайте. Я сам не палю і всіх закликаю не курити, але хтось мусить закурити. Тема подих, тема, що там у нас було, бункер Мус і тема секрет. Тому потрібно, щоб хтось закурив. А що ти нам щось скажеш? Якби не падав дощ, то типу, можна було б гуляти по місту і вловити ці моменти, ну, без проблем. А в темному приміщенні, ну, це справді важкувато і не хочеться фотик потім викинути від дощу. Тому світ, будь ласка, допоможи, щоб дощ перестав падати. Протягом 2,5 годин учасники фотоквесту бігають містом і фотографують на вибрані теми. Зараз ми бачимо, як вони під дощем роблять фотографії. Бункер Мус я вирішила сфотографувати у такому світлі, щоб було видно, що це все-таки вечірній заклад, тому я сфотографувала ось такі ліхтарик, можна сказати. А секрет, то я попросила у 2 людей, щоб вони мені попозували, я їх взагалі не знаю. І у мене вийшло ось таке фото. Це у мене тема секрет.
Для теми подих у мене має прийти моя подруга, і у мене вже є ідея, як це має бути. І надіюся, що після цього я вже зможу піти в коніку і роздрукувати ці фотографії. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. І виставку родини ткачиків репрезентували сьогодні у Тернопільському обласному художньому музеї. В експозиції представлено 35 художніх полотен народного художника України Богдана Ткачика, його дружини Ганни і доньки Соломії. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Виставку родинних робіт Богдан Ткачик назвав «45 років разом». 45 років саме в цей день на Петра і Павла ми з своєю дружиною побралися. І відтоді в нас виросла така велика родина. Троє дочок, восьмеро внуків. Серед них є внуки, які сьогодні народилися. Внук Павло, йому сьогодні 12 років. Моїй мамі могло бути 91 рік, її давно вже немає, вона в кращих світах, але вона ще й до того павліна, і вона цей день народилася. Дружина Богдана Ткачика Ганна малювати почала завдяки батькові. Я ходила 8-8 клас, тато купив мені папір великий, наклеїв його таким розчином, якимось клеєм, купив якісь пензлі, відкрив скриню. Прибив мені до того віка той папір, привіз олійні фарби, пензель і дав образок і каже: малюй. Художній доробок Богдана, Ганни та Соломії Ткачиків налічує майже 2500 полотен. Щоб наша виставка починається зі створення світу і кінчається трипільською культурою, бо після трипільської культури вищої культури в нас не було. Серед тих, хто прийшов на виставку картин ткачиків, письменник Богдан Мельничук. Але вони настільки творчі, настільки яскраві індивідуальності, що як ми судимо з цієї виставки, з їхніх робіт, вони абсолютно різні і цим цікаві, незважаючи на те, що вони поруч живуть, спілкуються, взаємозбагачуються, але разом з тим кожен залишається великою особистістю. Митець Теребовлі, заслужений художник України Микола Шевчук, розповідає, Богдан Ткачик є його наставником з 1994 року. Зараз розглядає полотно, яке називається «Колесо української історії». Мені якось на душі щемить, що саме на тій роботі в «Колесі історії» він зобразив і мене, тому що ми разом пережили на Майдані великі потрясіння в той період. І тоді, коли під стелою незалежності побили вночі дітей, безпідставно, безпричинно, саме після того ми вже і були там з своїми протестами, своєю позицією. І на тій роботі якраз він зобразив нас обох. Зима, холод і ми обоє. Всі події, які би не відбувалися в Україні, значущіше. І помаранчева революція, і революція гідності завжди з Ткачиком були в числі перших. Виставка картин родини Ткачиків експонуватиметься в художньому музеї до кінця цього місяця. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. І на сьогодні це всі новини. Завтра о 7:30 про події області вам розповість моя колега Світлана Шумна. Я ж прощаюся із вами і бажаю цікавого вечора. Побачимось.